Я окремо хотів би зупинитися в цілому на тарифах і взагалі на використанні природнього газу. Місяць тому мною було давалось доручення і було звернення, в першу чергу, до керівників міст, тому що відповідно до закону саме муніципалітети і місцеві органи влади відповідальні за прийняття рішення відключати опалення чи не відключати. З тим, щоб ми почали не на словах, а на реальному ділі економити. Ну не може таке бути, що на вулиці 20 градусів жари, і люди відкривають вікна, тому що далі умисно палять газ, батареї гарячі, з тим, щоб виставити рахунки людям, і щоб люди потім платили по цим рахункам. Я вкотре звертаюсь до мерів міст. Дорогі друзі, вас вибирали люди. Ви чудово знаєте про те, що газ дорогий, тарифи високі. Чому не були прийняті рішення про те, щоб перестати опалювати оселі, коли температурні режими вже давно перейшли в плюсову фазу? Я подивився тільки по місту Києву. За кожних 10 секунд спалюється середня заробітна плата громадянина України. Кожних 10 секунд. Я звертаюсь до Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг, як до незалежного органу, і до профільного міністерства. Чи так далі не повинно бути. Якщо хтось хоче палити газ тоді, коли на вулиці жара, штрафуйте підприємства Теплокомуненерго. Ставте їм окремий тариф з штрафом за неефективне використання газу. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення, хай платять власні гроші.